Врятувати життя маленької Софійки. Хвора на рак крові 3-річна дівчинка потребує нашої допомоги. Страшний діагноз – лейкемія. Дитині поставили місяць тому. Аби врятувати життя Софійки, батьки відправили її на лікування за кордон. Зібрати частину необхідних коштів родині допомогли небайдужі, та боротьба за життя дитини триває. На цьому відео Софійка щаслива і усміхнена. Ані дівчинка, ані її батьки ще не знають про страшний діагноз, який розділив життя родини на до і після. У нее был бледненький цвет кожи. Вот. В середине ноября она заболела, у нее был сильный кашель. У нее появились на шее кровоносные такие лопнувшие сосудики. И через пару дней бабушка обнаружила у нее большой лимфоузел на шее. Дитина потрапила до нас з типовими скаргами в стаціонар, відповідно, блідість, анемія, прояви респіраторної якоїсь інфекції. Була діагностована протягом 2 неділь, був поставлений діагноз лімфобластної лейкемії і запропоновано безкоштовне лікування в нашій лікарні. Спочатку батьки вирішили лікувати Соню в Україні, адже закордонна допомога родині не по кишені. Утім, все ж вирішили не ризикувати, адже хвороба шаленими темпами щодня створювала в організмі дівчинки злоякісні клітини, а в Ізраїлі давали більші шанси на одужання. Мы немножко задержались, то есть у нас уже было 90% в крови этих злокачественных клеток. Вот, и нам сказали, что, вы немножко опоздали, там где-то 2-3 месяца уже эта болезнь у нее прогрессировала. Батько дівчинки вирішив збирати кошти на лікування дитини за кордоном. У соцмережах розмістив пост із хештегом «Соня, живи». За тиждень на допомогу дитині небайдужі зібрали понад $40 000. Цих грошей вистачило, аби ізраїльська клініка взяла дитину на перший етап лікування. Тепер Ігор щодня спілкується з родиною по відеозв'язку. Соня, що робить? Спить? Спить, зараз спить, ага. Поки дружина лікує доньку за кордоном, він у Києві збирає гроші на подальше лікування. Один день перебування Соні в клініці коштує $1500. Але дороговартісне лікування дає результат. У Софійки покращились аналізи, а кілька днів тому її навіть вперше випустили на прогулянку. Утім, це лише початок виснажливої боротьби за одужання дівчинки. Вона пройшла перший початковий курс хіміотерапії. Аби здолати рак остаточно, попереду ще 7 місяців хімії та 1,5 року прийому вартісних пігулок. Тож єдина надія врятувати дитину – допомога небайдужих. Это самая любимая моя внучка, которая долгожданная, ждали ее. Я хочу, чтобы Софийка скорее выздоровела, и хочу, чтобы люди добрые знали и помогали. Помогли, немножко, не надо, по чуть-чуть. Каждый вот так помог в этой беде, и ему даже станет легче, нам вдвойне станет легче. Все лікування дитини обійдеться щонайменше $160 000, поки батькам вдалося зібрати лише половину суми. Я понимаю и верю, что эта болезнь излечима. Мы вылечимся, мы победим. Но не без добрых людей. Люди добрые. По чуть-чуть, немножко. Помогите моей внучке. Незабаром батько збирається навідати дружину із донькою в ізраїльській клініці. Окрім грошей на лікування, повезе дитині улюблені іграшки. Это любимый кот Софии Мурчик. Был Мурчик, она его переименовала, он сейчас Няфа. Это Компот, ее любимый тоже котик. Полетят к ней. До хвороби Софійка найбільше мріяла про справжнього, а не іграшкового котика. Тепер, каже батько, він обов'язково виконає дончину мрію. Вікторія Блязова, Максим Кондратенко, Іслям Пінка, Заман, АТР.